стихійні лиха та прес для підприємців. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У підсумковій програмі про те, про що говорили закарпатці на тижні, що минає, тож сьогодні у «7 днів» дивіться про таке. Міжнародний бізнес. Мільйонні збитки. Європа допоможе? Солотвінське питання. Преса під прес. Покращення обличчя міста. У воду. 40-мільйонні дотації. Ужгородське литовище. Сюди не літають. Відповідальність, нетверезе водіння. Також сьогодні про те, які субвенції виділив уряд, для чого приїхав на Закарпаття бізнес-омбудсмен, про збитки від стихійного лиха, сміттєві питання, на які не хочуть давати відповіді, про сучасні технології в аграрному виробництві, про те, як вводять в оману користувачів мереж. Ну і починаємо із гучного затримання тижня справи про хабар. Заступника голови міністра охорони здоров'я Романа Василишина затримали на цьому тижні на хабарі. Це здійснили слідчі управління прокуратури міста Київ в ході антикорупційної спецоперації. Встановлено, що посадовець створив систему поборів з практикуючих лікарів за надання їм можливості працювати у одній з лікарень столиці. Наразі заступника міністра та його спільника затримали. Його також відсторонили від виконання обов'язків. Всього під час затримання і проведення обшуків вилучено більше 50 тисяч доларів і 320 тисяч гривень. Дніпровський районний суд Києва заарештував і призначив заставу 2 мільйони 85 тисяч гривень підозрюваному в хабарництві заступнику міністра охорони здоров'я пану Василишину. Про те, яка ситуація в медицині на Закарпатті, як впливає медичний стан справ в столиці на стан здоров'я медицини в області та які тут справи з хабарництвом, прослідкуємо вже незабаром. Ну і справжня війна розгорілась між митниками та Держлісагентством. Останні звинуватили митників та голову Закарпатської облдержадміністрації у збитках державі на 15 мільйонів гривень через затримку вагонів з деревиною на Закарпатті. Натомість Державна фіскальна служба в Закарпатській області відповіла на таку критику, мовляв, мова йде про ділову деревину. Однак ліс пройшов митний контроль у 7 регіонах України і чомусь застряг на кордоні із Закарпаттям. Загалом мова про 200 вагонів. Підприємці обурені, митниця ухиляється від відповідей на запитання. Аби розібратися в ситуації в область з приводу справи, приїхав навіть бізнес-омбудсмен Альгірда Шемета. Разом з представниками однієї з компаній, яка несе серйозні збитки через її закарпатських чиновників, намагалася зустрічатися з представниками влади. Область представив на цій зустрічі керівник департаменту економічного розвитку. Детальніше – Тетяна Легеза. Через прості близько 200 вагонів із деревиною держава та підприємці вже підраховують збитки. За останніми даними, ця сума вже складає близько 15 мільйонів гривень. Держлісагентство вважають, що причиною цьому є незаконні дії як працівників митниці Закарпаття, так і окремих керівників області. Серед усього числа є й 28 вагонів з деревиною чеської компанії. За словами підприємців цієї установи, це паливна деревина, яку в Україні ніяк не використовують. Цей вантаж тут ще з травня, про затримання якого компанію повідомили не одразу. Згодом був і ряд експертиз, які підтверджують державний стандарт. Однак для митниці, схоже, це не показник. Тим часом вагони і надалі продовжують простоювати за наказом очільника Закарпаття Геннадія Москаля. Спеціальне об'яснення, яке прислала Государственная таможенная служба, вона ссылається на розпорядження господина губернатора Закарпатской області, в котором он рекомендует использовать дровяную древесину длиной только 1 метр. ДСТУ предусматривает по требованию потребителя любую длину. Кожен день простою деревини обходиться у більше ніж 4 тисячі євро. Сьогодні компанія вже недораховує понад 4 мільйонів гривень. До кінця тижня ця сума може перейти за 5 мільйонів. Территории Украины задержаны европейские вагоны, за которые каждый день начисляется арендная плата, которую мы просто не можем избежать. И для этого процесса у нас привлечено огромное количество техники и средств, которые тоже каждый день стоят очень больших денег. Керівництво області стверджує, що ліс затримали через ряд порушень. У першу чергу – невідповідність типу деревини. В Закарпатській адміністрації упевнено стверджують, що це технічна деревина, а не паливна. Зараз перевірка із представників митниці – лісгоспу нашого закарпатського, представників торгово-промислової палати і силових органів показали, що маса деревини є
технічною, по-перше, і, по-друге, діловою. На деревині, яку обласна влада характеризує як кругляк, тобто здорову деревину, навіть неозброєним оком можна побачити цілий ряд пошкоджень. Втім, у Геннадія Москаля своя думка на все. Та й окрім цього, постає чимало запитань. Хоча би те, як товар пройшов митний контроль у 7 інших регіонах держави, і тільки тут заявили, що деревина з порушеннями. Аби розібратися в ситуації, на Закарпаття приїхав бізнес-омбудсмен Альгірдас Шемета займатися захистом бізнесу. За його словами, на їхньому обліку вже близько 15 справ від закарпатських бізнесменів. 48% скаржаться на вже згадану нами Державну фіскальну службу, а ще 12% – на силові структури. До речі, переважно більшість справ бізнес-омбудсмену вдалося вирішити. Після нашого вмішательства було возміщено бізнесу НДС по анулюванню результатів перевірок около 4, чуть більше 4 мільйонів гривень. Бізнес-омбудсмен зустрівся із підприємцями та запевнив, що справа вже у них на контролі. Питання вирішується по факту, але подробиці не розголошує. Можна як можна більше перевірити. З роз'ясненнями будь-яка фіскальні питання, будь-яка таможені питання, щоб не виникали розночтення в законодавстві між бізнесом і державними органами. Знаходиться в ході розслідування, і я не можу робити вибори. На зустрічі бізнес-омбудсмена з підприємцями є й представники ОДА. Це директор департаменту економічного розвитку Денис Ман та його заступник Галина Руснак. Директор департаменту запевняє, що порушення у затриманої деревини в цілому є, але у якій саме партії вантажу – не конкретизує. Порушення там насправді є. Воно не стосується конкретно вашої компанії. Ну, є судові справи вже по тим вагонам, по деяким. Ну, вас воно може не стосується, там, але інших, які під видом ділової, під видом дров, точніше відправляються в кордон ділову деревину, називаються дровами. Але слова його заступника Галини Руснак відверто шокували. Вона стверджує, що митник може на свій розсуд оформляти деревину, незважаючи на те, якою вона є насправді. В межах тих чинних законодавств, які на сьогоднішній день існують, вони дійсності потребують деякого уточнення із сторони Державної фіскальної служби. Іноді буває така практика, що це залежить від самого митника. Чи він замитнює цей товар під виглядом палених дров, які допускаються до експорту, чи він їх замитнює цей товар під виглядом палених дров, але насправді це є ділова деревина, яка на сьогоднішній день згідно закону України призупинена щодо експорту. Закордонні експерти на ситуацію тільки розводять руками від непорозуміння та відверто вважають її абсурдною, а тим більше, коли Україна прагне до Євросоюзу. Однозначно, ця ситуація показує країну як нестабільну. То приносить таку картину, що Україна нестабільна земля, що вона не хоче працювати з Європейським Союзом і працює проти своїм людям. Підприємці приходять у цій ситуації тільки до одного висновку, що очільник обласної адміністрації Геннадій Москаль, намагаючись показати себе у хорошому світлі, кинув оком не на ту деревину, яку насправді мав би пильнувати. Господин Геннадій Москаль робить із себе стражника закону. А на самом деле, закон полностью соблюдается. На самом деле, нет факта нарушения закона. Підприємці звернулися до чеського посольства в Україні. За словами підприємця Максима Діцького, вже й отримали відповідь із засудженням дій обласного очільника та митниці. У будь-якому випадку підприємці сподіваються на якомога швидке вирішення питання. В іншому разі змушені будуть відмовитися від товару вдруге. Адже це не перший поїзд із деревиною за останні 3 місяці, який затримали закарпатські митники. Вигрузили із вагонів, возвращених із ЧОПа. После того, когда компания «Вудсорс» отказалась от закупки этого товара, когда возник конфликт со стороны активистов. На сегодняшний товар, эта древесина находится здесь, она находится под следствием. Ви вже від неї відмовилися. Ну, да, це товар український, це не наш товар. Ми намагалися отримати пояснення від закарпатської митниці, проте за тиждень очікувань митниця так і не відповіла. Працюємо. Там, де опрацювання, йде передача документів до суду.
Зараз я просто дізнаюся, яка там на сьогоднішній день ситуація. Коли буде уже результат, сам щоб не бути голослівним, да, що ми от там то-то-то виявили, там ще щось, а вже були і докази безпосередньо. От, тоді я обов'язково вам зателефоную. Доти ви не коментуєте, так? Зараз давайте я уточню. Добре, я вас наберу. Дзвінка у відповідь так і не було. Коли проблема буде вичерпана та як саме, досі під великим питанням. У свою чергу редакція М-студіо надіслала інформаційний запит до СБУ, Генпрокуратури та Державної фіскальної служби з проханням надати інформацію про те, що вказана деревина, яка наразі знаходиться в зоні діяльності Закарпатської митниці, за випуск за межі митної території України у пунктах пропуску Павлове, Дякове та ЧОП, яким чином кваліфікована, як оформлена митницями у вище названих областях, де ліс пройшов без проблем. Чи насправді мають місце факти, вказані Закарпатською митницею про порушення оформлення деревини? Також ми попросили надати інформацію, які дії проводяться внаслідок заяв Державного агентства лісових ресурсів та Закарпатської митниці, кого притягнуто до відповідальності за нанесені збитки державному бюджету та яка міра покарання передбачена за такі дії. Наші журналісти й надалі слідкуватимуть за перебігом подій, про які будемо інформувати у наступних випусках новин. Власне, для того, аби допомагати підприємцям у подібних ситуаціях, в Україні вже більше року діє Рада бізнес-омбудсмена, мета якої – сприяти у вирішенні суперечок між підприємцями та державними органами. Бізнес-омбудсмен України Альгерда Шемета розповів, що на сьогоднішній день вже більше 70% від загальної кількості скарг Раді бізнес-омбудсмена вдалося закрити. Якщо говорити про Закарпаття, то таких скарг тут зареєстровано 15. 10 із них вже дійшли до логічного завершення, інші 5 – на стадії розгляду. Только прямой финансовый эффект уже по Закарпатской области составляет около 28 миллионов гривен. Это вопросы, связанные с возмещением НДС. То есть после нашего вмешательства было возмещено бизнесу НДС по аннулированию результатов проверок около 4, чуть более 4 миллионов гривен. Загалом левова частка скарг від закарпатського бізнесу пов'язана саме із органами Державної фіскальної служби та митниці, констатує бізнес-омбудсмен. І саме зараз Рада бізнес-омбудсмена розглядає дві відкриті скарги від Закарпаття, які стосуються саме митних питань. Був отриманий результат і також по вопросу оценки таможенной стоимости товаров нам тоже удалось решить несколько проблем у закарпатського бізнесу. На завершення пан Шемета закликав закарпатських підприємців активніше звертатись до Ради, якщо їхній бізнес зустрічається з незаконними діями тих чи інших органів державної влади. Адже тільки так бізнес-клімат як Закарпаття, так і всієї України може вийти з тіні та корупційної складової, наголосив головний захисник українського бізнесу. 24 червня 2016 року Кабінет міністрів України затвердив постанову, згідно якої розподілили обсяги субвенцій з державного бюджету для бюджетів місцевих. Простіше кажучи, субвенція – це грошова допомога місцевим громадам, направлена з державного бюджету для тих чи інших потреб. Народний депутат України Василь Петьовка у зверненнях на адресу прем'єра та голови ОДА неодноразово наголошував. Окремі ділянки доріг на території Тячівського та Рахівського районів на сьогоднішній день перебувають у вкрай занедбаному стані, що ускладнює транспортне сполучення між населеними пунктами, ускладнює роботу швидкої шкільного автобуса, призводить до ускладнень транспортних перевезеннях. Це все викликає соціальну напругу. Попередній уряд на ці всі звернення щодо виділення фінансування на потреби соціально-економічного розвитку ігнорував. Наразі, згідно постанови Кабміну від 24 червня цього року, згідно урядової субвенції, для Тячівського району передбачені кошти на капітальні ремонти доріг в сумі більше 5 мільйонів. Зокрема, для капремонтів дороги в селі Лазиново, Селиця, Тисолові, Руський, Мокрій. Виділили кошти і для капітального ремонту доріг на Рахівщині. Зокрема, для міста Рахів – 1 187 000 на капремонт вулиці Борканюка та 181 000 на капремонт вулиці Хмельницького. Майже 300 000 на капремонт доріг по вулиці Борканюка, Миру, Франка у селищі Ясіня. Для селища Великий Батьків на капітальні ремонти дорожнього покриття виділили більше 1 603 000 гривень. Здійснення капітального ремонту автошляхів сприятиме покращенню автомобільного сполучення та покращенню інфраструктури гірського регіону, позитивно вплине на розвиток туризму та залученню інвестицій і створенню робочих місць.
У зверненнях на адресу урядовців народний депутат Василь Петьовка вказував і на актуальності охоплення дітей дошкільним вихованням, зокрема і на Рахівщині. Тож, згідно цієї урядової постанови, виділили на реконструкцію будівель під дошкільний заклад у місті Рахів за адресою Богдана Хмельницького, 105, 3 мільйони 75 тисяч гривень. Це в майбутньому допоможе охопити більшу частину дітей дошкільним вихованням. Звісно, що виділених коштів недостатньо для всіх потреб, тому народний депутат і надалі підніматиме питання про виділення коштів на фінансування, в тому числі і на ремонт доріг Тячівського та Рахівського районів. На цьому тижні з'явилася інформація, що Державна служба з надзвичайних ситуацій визнала градобій на Закарпатті надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це рішення є підставою для виділення компенсації з резервного фонду Кабміну за завдані стихією збитки. Нагадаю, 21 червня кількома районами Закарпаття пронісся потужний град, який понищив дахи в приватному секторі та завдав значних руйнувань об'єктам соціальної сфери. Загалом було пошкоджено кілька тисяч споруд, остаточну суму збитків оцінюють у 100 мільйонів гривень. Рівно за тиждень після цього Виноградівщину спіткала ще одна біда. Після сильної зливи, яка пройшла на території 27 червня, вода з гір спровокувала бурхливий селевий потік у Великих Кум'ятах. О, Боже, Мик! Це чиста ріка! Господи, чи такого не було нігде. Ми бачимо по центру, так пішла вода, я не бачила. Велика лавина накотилася води, прямо страшно було дивитися, дуже-дуже було страшно дивитися. Істерика у всіх була, крики дитячі були, бо то від сусідів там наверху поносило, і чуть у хату не заходило. Зараз про селовий потік нагадують лише купи сміття в дворогосподарствах, а також залишки вже гнилої городини. В адміністрацію ми передали акти. Так що будемо чекати, побачимо, як чи зможе нам держава щось виділити чи ні. Ми до народного депутата України Івана Балоги звернулися. На даний час там допомагає нам, проводять очистку кюветів, тому що у нас на ці потреби у бюджеті сільської ради коштів немає. Поки що відповіді з райдержадміністрації щодо компенсації збитків місцевим сільська рада ще не отримала. Ну і на цьому тижні на вулицях села працювала техніка, трактор проводив розчистку захаращених кюветів, які стали головною причиною підтоплення. І ще до однієї екологічної катастрофи допомогти вирішити, яку обіцяють спеціалісти з Європи, тому що чомусь справитися з цим усім Україна самотужки не може. На цьому тижні на Закарпатті з офіційним візитом перебувала експертна комісія Євросоюзу. Спільно зі спеціалістами Угорщини. На чолі з представником уряду сусідньої країни Іштваном Йо фахівці проаналізували стан справ на державному підприємстві «Солотвинський солерудник». Більше про те, чи є шанси щось змінити, чи беруться за це фахівці з ЄС та про екологічну проблему, яка так і не стала на заваді відпочивальникам авалегеза. Масштабні провалля там, де колись були соляні шахти. Так сьогодні виглядає небезпечна зона селища Солотвино. Солеродник, що колись приносив неабиякі прибутки, зараз несе загрозу жителям селища. Під загрозою будинки людей, лінії електропередач, комунальні підприємства. І щороку об'єм породи, що зариваються під землю, катастрофічно збільшується. Так, у 2011 році зникло 2,5 мільйона кубів. А от зараз ця цифра зросла в рази. За останніми даними, нині загальна площа проваль складає 25 гектарів. Зона карсту проваль у Солотвині поступово розширюється. Про це свідчать і нові тріщини, яких стає в землі дедалі більше. І вже за кілька сот метрів тисячі туристів відпочивають на солених озерах і думають про безтурботне життя. Менше ніж півкілометра і в Солотвині вирує зовсім інше життя. На солені озера звідусіль приїжджають охочі підлікуватися і звичайні любителі відпочинку біля води. Кажуть, це чудова альтернатива морю. Подобається все, люди дуже щирі, хороші, привітні. Гарно. Хоч туристів у Солотвині в рази менше, ніж минулого року, але не через карстові провалля, а зниження температури повітря останні кілька днів та погіршення економічно-соціального становища населення загалом. Відпочивальники ж про ймовірну небезпеку і думати не хочуть, адже приїхали сюди відволіктися від буденної суєти. Про карстові провалля знають тільки із чуток і, як кажуть у народі, очі не бачать, серце не болить. Ми їх не бачили, де вони? Вони за кілька сот метрів. Процес утворення карстових проваль у Солотвині триває вже досить давно, а на його ліквідацію та вивчення проблеми у держбюджеті традиційно коштів немає. Крім того, що є техногенна катастрофа і під загрозою помешкання жителів, що можуть будь-якої миті опинитися під землею, є ще й інша проблема. Фахівці застерігають, у майбутньому цілком можливий вилив солоної води у Тису, а це екологічне лихо міжнародного рівня. Тож європейські партнери готові допомогти краянам. Для того, щоб познайомитися зі справою та знайти шляхи її вирішення, до Солотвина ще минулого року приїжджала делегація з Угорщини. Рік тому, десь 15 липня,
Було в мене тоді голови обласної ради перша відеоконференція з Іштоньо, комісаром водних ресурсів, де я проінформував, що концентрація солі в річці Тиса в районі Солотина збільшується. Тоді перша група фахівців приїхала в серпні місяці прошлого року. Це були угорські фахівці з угорських інститутів. Тоді Угорщина, як перша держава, яка приймає воду з річки Тиса, вона підняла, так сказати, певний шум через свої можливі всі заходи, звернулися до Європейського Союзу. Науково-дослідницькі роботи тут не проводили вже багато років. Саме на цьому і зосередять у першу чергу свої зусилля закордонні фахівці. Однак, перш за все, європейські спеціалісти мають вивчити ситуацію і дати їй оцінку. На сьогоднішній день ми вийшли на те, що перший раз в Закарпатті приїхала Європейська комісія європейських експертів, керує нею британець по техногенним катастрофам. Також було прийнято рішення європейським комісаром по техногенним катастрофам. Є такий комісар Сіліандерс Христос, який свого боку підтримав цю ідею і сприймав на те, щоб Європейський Союз вивчив ситуацію, яка є в Солотині, і виділив кошти для ліквідації цієї техногенної катастрофи. Візит фахівців експертної групи ЄС одразу проблеми не вирішить. Це досить довгий шлях, але перші кроки вже зроблені. І в те, що кошти на ліквідацію екологічної проблеми Євросоюз виділить раніше, ніж український уряд, віриться більше. Принаймні, вселяє надії на зміни на краще. На попередньому та цьому тижні в Мукачеві неабияк розпалилися пристрасті щодо ліквідації мафії в кіосків у центрі міста, в тому числі із пресою. Після розголосу у ЗМІ під час зустрічі з підприємцями представники влади міста пообіцяли їм встановити коштом міського бюджету нові кіоски, які нібито мають відповідати архітектурним та історичним нормам. Правда, де вони будуть, підприємці поки не знають. Мали вони сподівання, що на сесії 7 липня міські депутати відмінять попереднє рішення про розірвання з ними договорів, однак не дочекалися. Про пресу, яка може потрапити під прес «Анатофт». Газетні кіоски є в багатьох європейських країнах світу. На фото ви бачите кіоск в Будапешті, Карлові Хварах, Лондоні, Мадриді, Нью-Йорку, Осло. До прикладу, в Атланті, штат Джорджія, вже кілька років існує програма підтримки вуличної торгівлі та малого бізнесу. Афінські кіоски називають «Перептеру». Це цілий історичний і торговий феномен для Греції. Їх річний дохід становить близько 7 мільярдів євро. Будують їх з ініціативи держави, яка віддає їх приватним підприємцям. А от, до прикладу, в Норвегії вже більше 100 років існує торгова компанія «Нарвесен». Стільки ж по всьому Осло стоять їхні кіоски. Не потрібно їздити по світу, потрібно лише глянути в історію нашого міста, де на фотографіях видно, що ці мафи існували. І ці мафи були і містили якраз газетні видання в тому числі. Тому ми повинні шаною ставитися до історії і продовжувати цю традицію в нашому містечку сьогодення. Ну, якщо для порівняння, то дійсно воно є і у Відні, воно є і в Будапешті, воно є і в Братиславі, воно є і в Амстердамі. Я думаю, ці світові міста говорять за себе самі. А от старі фотографії Мукачева. На них добре видно газетні кіоски, і деякі з них вже тоді були розміщені там, де й зараз. Газетні кіоски, які зараз ви бачите в місті, встановлювали згідно стандартів, як того і вимагали колишні керівники міста. Де буде розміщений МАФ, як і те, як він виглядатиме, вирішувала влада. Востаннє реконструювали кіоски не так давно. Зараз їх несподівано вирішили знести. У депутатів була можливість на останній сесії скасувати рішення про демонтаж МАФів. Однак вони цього не зробили. Надійшли численні звернення від громадян та підприємців міста, які займаються роздрібною торгівлею. Тут є звернення від підприємців, які займаються роздрібною торгівлею преси і кіоски, підприємці, реалізатори періодичних друкованих видань. Також є звернулись пенсіонери та жителі міста Мукачева, а також є звернення від представників угорської громади. Я особисто вважаю, що дане рішення було прийнято успішно, незаконно і не дотримано процедури його прийняття. Тому пропоную його скасувати. За 15, проти 4, утримались 12, 5 не голосували. Рішення не прийнято.
Щоб розпочати свій невеличкий бізнес, власникам кіосків це коштувало не лише грошей, а й нервів. Особливо великі затрати понесли ті підприємці, які мають фастфуд. Адже туди потрібно було провести і електроенергію, і газ, і воду. А це чималі кошти. Думку пересічних громадян влада теж не врахувала. Не скасували рішення і попри те, що у деяких власників є документи, які засвідчують дійсність сервітутного договору до 2019 року. В односторонньому порядку з боку Мукачівської міської влади його вирішили розірвати. 23-24 числа до кожного із МАФів підійшла поліція з приписом о демонтажу кіосків з терміном дії кому на 3, кому до 1.07, на 3 дня, а кому до 1.07. В цей час наші документи на продовження сервітуту знаходилися в комунальній власності згідно з пунктом 06 першого сервітутного договору, зміни умов договору здійснюються у письмовій формі за взаємною згодою сторін. У разі недосягнення умов спір розв'язується у судовому порядку. Після розголосу в ЗМІ минулого тижня з підприємцями зустрілися. Їм пообіцяли проекти нових павільйонів, які будуть споруджувати, які будуватимуть за кошти міського бюджету, тобто мукачівських платників податків. В той час, коли в місті є чимало інших невирішених питань, переймаються новими МАФами. Виділено на будівництво, в першу чергу, 300 тисяч вже на даний момент. На слідуючій неділі просто ми готуємо пропозицію по місцям встановлення цих малих архітектурних форм. На слідуючій неділі, у четвер, о 10-й годині, ми маємо зустрічатися і обговорити, погодити встановлення у тих чи інших містах. Підприємці кажуть, проектами нових павільйонів, як і умовами, які їм запропонували, не задоволені. Нам не зрозуміло, чого нам пропонують гірші умови, аніж ми маємо. Значить, мене повністю задовільняє мій кіоск. Той, що нам пропонується кіоск, він не передбачений для торгівлі друкованими виданнями. Це не є ефективна торгівля. І ще незвісно, куди нам буде запропоновано встановити ці кіоски. Дуже здивована, чого не вирішилося питання на нашу користь. Ну, я сподіваюся, що будемо далі боротись законними методами за своє, бодай, мізерне існування. Незрозуміло одне, чому не можна реконструювати за європейськими стандартами старі кіоски, в які свої кошти вклали люди. Не пояснили у міськраді і що буде з продавцями кіосків, чи всі отримають робочі місця. Цікаво й те, що такі питання у місті вирішують залякуванням та тиском. За словами власників кіосків, говорили з ними у виконкомі, м'яко кажучи, некультурно. А після виходу сюжету в ефір 7 липня у деяких почалися ще більші проблеми. Тому з певних міркувань ми показали не всі коментарі, які були відзняті нашою знімальною групою. Ну і на сам кінець повертаємось знову ж таки до тієї Європи, до якої прагнемо. В країнах ЄС всіляко сприяють розвитку бізнесу та допомагають підприємцям. Як все відбувається у нас, ви бачите самі. Ухвалили на сесії міської ради 7 липня питання дотації водоканалу. Мова про виділення на цей рік більше 42 мільйонів гривень. Варто додати, 39 мільйонів спрямують на ліквідацію виплат та заборгованостей. І 3 – на фактичний розвиток підприємства, яке вже давно визнане як збиткове. У центрі Мукачева прорвало трубу. Аварія сталася 6 липня близько 9 години. Водопровід був старий, через те й прогнив. Стару трубу працівники Мукачів водоканалу заглушили. Вже опісля другої водопостачання відновили. Такі аварії у Мукачеві трапляються досить часто. Через те, що труби вже давно віджили своє і потребують заміни. Бувають випадки, коли через прорив великої труби без води може залишитися все місто. Утічок приблизительно в Мукачевській системі водоснабження не більше 30%. То, що бачить население не больше 30%. Остальное – это коммерческие потери. Это бич для водоканала. Щоб отримати безперервну подачу якісної води, придатної до вживання, потрібна і якісна система водопостачання. І плоха вода вторична, і не обеспечує круглосуточну подачу води. Тому що кожна аварія – це інфаркт. Кожен житель распоряжается 3,5 метрами трубопровода. И он должен платить деньги за то, чтобы его переложить или сдержать в хорошем состоянии, чтобы не было вторичного загрязнения.
Нагадаємо, Мукачів водоканал забезпечує питною водою понад 27 тисяч абонентів міста та близько 1337 підприємств, установ та організацій, серед яких лікарні, дитячі садочки, органи державної, міської влади, ряд інших життєво важливих об'єктів міста. Основна проблема у функціонуванні ММКП «Мукачів водоканал» – заборгованість, відсутність коштів для розрахунків за спожиту електроенергію, погашення заборгованості по податках та зборах. Причини – необліковані втрати води, зношеність мереж, низький рівень інвестицій у підприємство, яке визнане збитковим. На порядок денної сесії 7 липня Мукачівського міськвиконкому виноситься питання про програму підтримки підприємства на 2016 рік. На фінансування програми передбачено 42 мільйони 800 тисяч гривень, 39 мільйонів 800 тисяч гривень на погашення різних заборгованостей і дотацій. 3 мільйони гривень протягом року мають піти на придбання матеріалів для ремонту мереж при виявленні прихованих витоків. Ваш розгляд винесено проєкт рішення про затвердження програми підтримки ММКП «Мукачів водоканал» на 2016 рік в новій редакції. Дане рішення пройшло профільні комітети. Прошу вас підтримати дане рішення. Рішення ухвалили. Наразі, як нам повідомили міські депутати, триває перевірка підприємства, у результаті якої буде оголошено про шляхи виходу із боргової ями. Щороку на підтримку водоканалу виділяють по кілька мільйонів, аби ліквідувати принаймні критичну заборгованість. Зараз на підтримку і розвиток підприємства потрібно майже 43 мільйони, з них 39 – на погашення боргів. І далі про ще одне підприємство, яке частково утримується і коштом платників податків, в той же час надає послуги. Товариство «АВИ Мукачево» надає послуги мукачевцям з 2009 року. Нещодавно наша редакція відправляла інформаційні запити щодо збору та утилізації сміття у місті. В них, зокрема, ми просили вказати про стан полігону та про те, які кошти з міського бюджету виділені у 2015 та 2016 роках на роботу КП «Чисте місто» співзасновника «АВИ». Цікавило нас і те, що зроблено для утилізації та переробки сміття. Відповідь надійшла. Зокрема, на запит відповів заступник міського голови пан Барчі, який констатував, що полігон твердих побутових відходів, який обслуговує місто, заповнений на 70%, вистачить його ще щонайменше на 16 років. Також там ведеться постійний контроль за забрудненням повітря та ґрунтових вод. От щодо сортування відходів, то таким на об'єкті не займаються. У відповіді зазначено, що товариство «АВИ» збирає та перевозить сміття і аж ніяк не займається сортуванням. Про сміттєсортувальні лінії, звісно, й мови йти не може. Хоча одна із умов приходу в Мукачево компанії було саме облаштування об'єктів сортування та утилізації відходів. Ось фрагмент випуску новин архіву 2009 року, де говориться про те, що незабаром будуть і сміттєсортувальні лінії, і сучасна утилізація. Щоб це була фірма, яку можна легко, прозоро, потім АВИ Мукачево, фінансово, аудиторсько, значить, перевіряти, дивитися, бачити. Тобто, щоб інвестиції, які будуть вкладені в слідську сторону, були захищені. Частка міської влади у підприємстві – 30%. Інше – інвестиції. Цю техніку підприємство успадковує від «Закарпаттекотрансу» – підприємства, яке раніше займалося прибиранням сміття. Та через неплатоспроможність українського інвестора місто так і не побачило сміттєпереробного заводу, який мав будуватися на новому полігоні. Австрійський інвестор, як запевняє міський голова, найбільш вдалий варіант для подібного будівництва. Підприємство, яке віде капіталом того майна, яке ми маємо з попередніх років, це в першу чергу полігон твердих побутових відходів, деяка техніка, яку ще можна використовувати, приміщення самого офісу, і практично все. Це тягне десь на 30% питомої ваги у майбутньому спільному підприємстві. Ми зараз знаходимося на етапі формування цього підприємства. Рішенням сесії Мукачівської міської ради від 20 серпня 2009 року, розглянувши інвестиційний проект з метою створення умов для впровадження новітніх технологій з роздільного збору, вторинної переробки, компостування, захоронення відходів на екологічно безпечних полігонах, дозволила товариству «АВИ» займатися на території міста збором та утилізацією твердих побутових відходів. Від імені громади Мукачева учасником спільного підприємства стало комунальне підприємство «Чисте місто». Рішенням виконкому від 24 листопада 2009-го товариство «АВИ» визначили виконавцем і надавачем послуг по збиранню, вивезенню та утилізації твердих побутових відходів. Нагадаю, ми подавали запити, в яких просили вказати, в тому числі і про те, чи виконуються вимоги щодо утилізації. Чомусь ні в КП «Чисте місто», ні чиновники поки не знайшли часу, аби відповісти нам на це запитання і так само чітко відповісти на те, які кошти з міського бюджету були виділені на фінансування комунального підприємства.
Нагадаю, ненадання інформації на запит прирівнюється до перешкоджання роботі журналістів. Ну а тим часом зйомки, які оприлюднили в мережі YouTube, здійснені нашими операторами, свідчать, що насправді ні про яке селективне розділення відходів на сміттєзвалищі мови не йде. І як підсумок, нещодавно ми розповідали про скарги мукачівців, коли за вивіз додаткового сміття вони мають купувати мішки по 10 гривень за один, в інакшому випадку компанія відходи, які не уміщаються у баки, не забирає. Ну а наприкінці червня з'явилася ще інформація про те, що АВЕ піднімає тарифи. Підтвердив це в телефонній розмові і директор підприємства. Є така інформація, що будуть підніматися тарифи. Ну, було в пресі, принаймні. Ми ж оприлюднили своє саме бачення питання. Тож, згідно з інформацією від товариства АВЕ, пропонується встановлення наступні тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Для населення на одного мешканця в багатоповерхових будинках 15,47 на місяць. З одного домогосподарства 44,87. Для підприємств, організацій, фізичних та юридичних осіб з розрахунку вартості одного кубометра 118,36 гривень за метр кубічний. Для бюджетних установ майже 94 гривні за метр кубічний. Загалом мова про підняття тарифів на майже 40%. Коли під час п'ятничного ефіру програми «Громадський контроль» ми озвучили інформацію про підняття тарифів представникам депутатського корпусу міської ради, їхнє здивування було чималим. Кажуть, про підняття ще не чули, а загалом зміна тарифів має затверджуватись на сесії міської ради. Тож, чому наразі такі невідповідності і чому на це все закривають очі чиновників, питання відкрите. Та чи підвищать тарифи на вивіз сміття найближчим часом, ми обов'язково розкажемо. Ну а закарпатцям, схоже, не скоро доведеться дізнатися про відновлення стабільної роботи Ужгородського аеропорту. Близько 3 місяці тому тут відновила роботу одна з авіакомпаній. Однак невдовзі всі перельоти довелося закрити. Закінчився термін договору зі словаками, які дозволяли нашим літакам підніматися над їхньою територією. Але журналістів цікавило інше. Чомусь окремим діячам, очевидно, дуже б хотілося, аби аеропорт закрили. Як-не-як величезна земельна ділянка, яка в буквальному сенсі може озолотити власників. Ось це відео 1929 року. Саме тоді, 5 травня, в Ужгороді відбулись урочистості з нагоди відкриття аеропорту. Це була знакова подія. Тоді тут розпочали курсувати перші рейси в Кошице, Берне, Братиславу, Прагу. Колись це був один із найпотужніших аеропортів країни. Найбільше літаків приземлялося саме тут. Сьогодні ж міжнародний аеропорт все, чим може похизуватися, то це новенькою рамкою. Є 3 режими. Якщо, наприклад, спрацьовує режим металу, що не є щось металічне, воно засвідчує конкретну зону, є 4 зони. Потім йде, якщо така випадкова тривога режим, тобто в рамках всі датчики показують зверху донизу про те, що людину теж слід перевірити. Більше 70 років працювало летовище. Раніше багато рейсів, відповідні умови, сьогодні тут суцільна тиша. Аеропорт втратив свою рентабельність. Вже багато років зберігає статус нерентабельного та дотаційного підприємства. Проте, якщо дослідити інформацію, виявляється, у світі існує тільки 6 аеропортів, яким справді вдається повноцінно себе забезпечувати. Все, що заробляють на Ужгородському летовищі, то це на зарплату. Хоча бувало і таке, що місяцями доводилося чекати грошей. Проте виживають, запевняють керівники. Потреба усе є. От, наприклад, у прошлому році закінчили проведення, були виділені кошти на маркировку і частковий ремонт на злітно-посадковій смузі, яке було виконано, і злітно-посадкова смуга пригодна для прийняття і обслуговування повітряних суден. Пан Валерій пропрацював на підприємстві років 30. Каже, в останній час тут створили умови, непридатні для виживання. Були випадки, коли аеропорт взагалі не працював, і для цього знаходили різні причини. Ніхто не займався пошуком нових рейсів, а далі нова проблема. Авіакомпанії просто відмовлялись працювати із Ужгородським летовищем. Це є небезпека, просто-напросто буде заборонені польоти, ні одна авіакомпанія не пролетить на даний аеропорт. Аеропорт єдиний у нас в Закарпатській області, це ворота, можна сказати, і візитна карточка Закарпаття. А от ви особисто в аеропорт, вони не зверталися там до прокуратури стосовно цих будинків? Постійно і всюди. І робилися не один раз судові процедури проходили, суди проходили. Якщо треба, можна офіційно зробити запит, вам нададуть, з ким, де і куди проводилися. Ну, це проводили в основному, бувша транспортна прокуратура, вона відповідає за
будівництво, ну, за контроль будівництва природної території. Всіма правдами і неправдами Литовище намагаються закрити. А чому б і ні? Адже тут такий ласий шматок землі і така спокуслива злітна смуга. Чим не житловий квартал? Будиночки по двох боках, а посередині 3 кілометри ідеального асфальту. В Ужгороді за часів мера Ратушняка роздали ділянки, які є у санітарній зоні Литовища. Там було роздано більше сотні земельних ділянок навколо аеропорту. У приаеродромній смузі і також біля метеостанції. Тобто, ну, фактично вони були видані, виділені міською владою при каденції Сергія Ратушняка незаконно. Справа в тому, що за керівництва Сергія Ратушняка у міській раді розробили детальний план ділянок під індивідуальне будівництво у районі аеропорту. План затвердили, а ділянки повиділяли ужгородцям. Однак не врахували санітарні зони стратегічного об'єкту, в яких не дозволяється будівництво. Десятки жителів стали заручниками ситуації. Межі санітарної зони. Значить, в цих межах не можна забудовувати нічого. За цією межею, бачите, тому тут будинки розміщені якби за цією межею, але є обмеження по висотним відміткам цієї забудови, які є на слідуючій карті. Чому така ситуація у нас виникла? Я думаю, тільки за те, що надана санітарна ця зона, обмеження санітарної зони було надано значно пізніше, ніж був затверджений детальний план. Від рішення Ужгородської міської ради від 18 грудня 2008 року за номером 946 про надання земельних ділянок із запасу аеропорту постраждало чимало ужгородців. Землі то є, а от будувати на них зась. Минуло 8 років, а ужгородці, що мають у власності роздані землі, часті гості у міській раді й досі. Обмеження ці є нанесені на детальному плані, і всі ділянки, які попадають у цю зону обмеження, на жаль, ми не можемо надати будівельні паспорта. Інший приклад. У 2011 році, попри заборону, один із власників такої земельної ділянки таки вирішив збудувати капітальну споруду у 3 поверхи, що, знову ж таки, створило загрозу закриття єдиного у Закарпатській області аеропорту. З'являються і інші самовільно зведені будинки. Більше кілометра від злітної смуги, там розташований радар. Будуватись біля нього не можна, у зоні 150 метрів. Проте, як бачимо, громадян Ужгороду це абсолютно не турбує. Тож і не дивно, що багато хто мріє про ліквідацію Литовища. Щоправда, інформація, що нібито аеропорт ліквідовують, з'являється чи не щодня. Кілька місяців тому аеропорт справді не працював. Далі ж з'явився новий рейс Ужгород-Київ. Надіжди, огромне желання є. Будемо стремитися. І цей єдиний рейс тоді був як крапля в морі для бюджету Литовища, та тим не менше. Власне, вже під час першого відновленого рейсу всі білети на Як-40 були продані. Комерційний директор «Мотор Січ» Олег Христов тоді зауважив, напрямок зі столиці до центру Закарпаття є важливим та необхідним. Та чому і місяць не минув, а рейс зняли? А ще за деякий час звільняється тільки-но призначений на роботу директор. Свого часу чоловік був пілотом президентського літака і, за його слів, любить свою справу, але в процесі каже, зрозумів. Аеропорт хочуть знищити. Він нікому не потрібен. Я дав 3 місяці, ну, кожен свій день, кожну свою минуту для того, щоб цей аеропорт жив. Понимаете? Вот. А толку ніякого. Толку ніякого, одні обіцяння. Я не можу, понимаете, ну, як вам сказати, повлияти на ту ситуацію, яка сложилась, а іменно угода использование воздушного пространства между Украиной и Словакией, понимаете? Я дважды ездил в Словакию, дважды пытался что-то сделать, дважды меня обещали, говорили, что все будет хорошо, а теперь что? Только руками махать. Словакия хотела отдать дозу, только наши не хотели ничего делать, понимаете? Об этом все знали, а сейчас делают вид, как будто первый раз об этом слышали. На жаль, вже колишній директор нічого говорити на камеру не захотів, не пояснив, хто і чому так не бажає розвивати аеропорт. Розказав, що закінчилась угода щодо перельоту через словацький кордон. Власне, це одна із причин, чому літаки не літають. І він попереджав, але його не чули. Тим часом в обласній адміністрації запевняють, угоду продовжать. Та ж міждержавна угода, яка закінчувалася 26 червня, її треба було готувати принаймні за рік, за півроку хоча б на міжурядовому рівні. Ніхто цим в Києві не займався. Хто каже правду, а хто ні, час таки покаже. Запевняють вода, що планують навіть міжнародні сполучення. Кошиця, Київ, але чи полетять міжнародні літаки із Литовища, де суцільні порушені норми безпеки?
Щодо справи аеропорту, у 2011 році суд задовольнив касаційний позов прокуратури щодо припинення дії рішення міської ради, власне, що передбачає повернення ділянок. Журналісти М-студіо відправили запит до прокуратури стосовно порушення справ проти будівельників чи то міської ради скликання 2009 року. У прокуратурі запит переадресували до поліції, а ті у свою чергу написали: кримінальних проваджень нема. Працівники прокуратури відписались, пославшись на ліквідацію та реформування відповідного відділу, але зі слів представників аеропорту справою займались саме вони. Про це запевняють і в міській раді, і свідчать про це матеріали, віднайдені у пресі за 2009 рік. Наразі аеропорт у робочому стані. Тут приземляються час від часу чартерні рейси, проводяться роботи щодо приведення литовища до належного вигляду. Але коли тут знову постійно літатимуть літаки, відповісти поки ніхто не може. Кілька днів тому в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що в жителів села Гадь Бараївського району з'явилась дивна алергія. Близько 20 батьків нібито звернулись до лікарів після того, як у дітей виявили висип, схожий на вітрянку. В інформаційних повідомленнях йшлося про те, що симптоми алергії в дітей збіглись із періодом оприскування полів однієї з агрофірм, що розташована в межах села. Наші журналісти вирішили перевірити інформацію, яку поширюють інтернет-ЗМІ, і, як виявилося, місцеві про симптоми не чули. Агрофірма проводить роботи зовсім у іншому селі. Ось що розкажуть наші журналісти. Сільськогосподарське товариство «Агролучки» вже не перший рік успішно веде свою діяльність у галузі рослинництва, вирощування зернових і технічних культур. Сьогодні на підприємстві займаються переважно вирощуванням кукурудзи та сої. Для цього у своєму розпорядженні фірма має все – від сертифікованих матеріалів для посіву та догляду за рослинами до найновітнішої техніки, за допомогою якої проводять авіаційну обробку культур. Агрохімікати, з якими тут зараз працюють для боротьби із лускокрилими шкідниками, теж ліцензований. Безпечність інсектициду Кораген затверджена Міністерством екології та природних ресурсів України. Працюємо, як ви бачили, вертольотною технікою, ну, тобто вертольоти, дозволеними матеріалами, які сертифіковані в Україні. По них в нас іде, ведеться строга звітність, ми все зберігаємо, охороняємо і так далі. Матеріали ці зовсім не шкідливі для оточуючого середовища. Взагалі, ви бачили, люди тут досить довго працюють, ціла бригада, є відповідальний агроном, які постійно з цим стикаються, ну, в яких ніяких проблем з здоров'ям нічого немає. Гелікоптер піднімається тільки на дозволену висоту, а це 5-7 метрів над посівами кукурудзи, аби матеріал не розлітався за межі врожаю сільськогосподарського товариства. Щодо вітру, то під час великої його швидкості техніка не працює, аби агрохімікати не розпилювалися поза межі посівної площі. Вертоліт випускає матеріал і оцими повітряними потоками він його прибиває зразу на поле. Він спеціальної більшої густини для того, щоб він зразу не розносився вітром десь по територіях, а зразу осідав на посіви кукурузи, і тому він приносить більш кращий ефект і ефективніше бореться з тими шкідниками, які є зараз на полі. Зараз товариство займається авіаційною обробкою земель на території села Великі Береги, що на Берегівщині. Фактично, фірма вже мала працювати на території села Гадь з 5 до 11 липня. Але у зв'язку із великим обсягом робіт агролучки не встигають вкластися у зазначені терміни, тож роботи у Гаті ще тільки мають стартувати. А повідомлення у ЗМІ про те, що симптоми масової алергії у дітей збіглися із періодом оприскуванням полів, з'явилися ще минулого тижня. Це вже 10 сільських рад, де ми дійсно вже працювали, де і люди знають, і про це, і там мами всі знають, і депутати всі знають. Ніяких проблем там нема, всі нормально, ні бджоли, нічого не сталося, ні худоба, все нормально, з людьми так само все нормально. Про те, що препарати не мають побічного впливу на людський організм, стверджують і самі ж працівники підприємства, які безпосередньо контактують з агрохімікатом постійно. Я постійно тут перебуваю, вже десь 2 неділі. Якихось змін я по собі не відчуваю. Тобто ніякої сипі, можете подивитися, ні змін в організмі я не відчуваю. Ми поцікавилися у місцевих жителів, чи чули вони про масову алергію у дітей через матеріали сільськогосподарського товариства, та чи бачили вони гелікоптер на території села Гадь. Я не чув, нікуди я знаю, нічого я не знаю. А ви бачили тут, щоб літали вертольоти у вас? Поки ні. Ну, в прошлом году літала. І зараз починають в берегах і десь.
Ну, я не знаю. Я лічу не в курсі. Там біля нас ті гелікоптери не ходять. Тож, хто і навіщо створює інформаційний галас довкола підприємства, що займається обробкою земель, створює робочі місця, застосовує найновітніші технології та справно платить податки – питання відкрите. І спростування ще однієї інформації. Цього разу від Великобичківського держлісгоспу. Днями у ЗМІ була поширена інформація з посиланням на користувача соціальної мережі Facebook про те, що на українсько-румунському кордоні ліси майже знищені. Як зазначають лісівники, це абсурд. І на цій зоні, де було вказано, рубка загалом заборонена. Трохи неправдива інформація, там було з перебільшенням. Хочу сказати, що територія Ділівецького ліснеса займає 4726 гектарів. Із них 3446 гектарів природо-заповідний фонд. Це Карпатський біосферний заповідник без вилучення. Фотографії, які користувач у Фейсбук виставив як доказ, стрелювальні волоки з боку Румунії, зазначають у Діловецькому лісництві. На Google Maps було зазначено квартали 5-й, територія Карпатського біосферного заповідника без вилучення, який не межує з територією Румунії, з кордоном Румунії, 14-й, який не межує з кордоном Румунії, а межує із Костелівськими, сусідніми нашими лісництва. Та у 5-му кварталі взагалі ніяких рубок не проводиться, то є відтворююча ділянка, там самі молодняки. З боку України там знаходиться Карпатський біосферний заповідник, де рубки формування та оздоровлення лісів заборонені загалом. Також у тому місці знаходяться 5-й та 14-й, 20-й квартали Діловецького лісництва, підпорядковане ДП Великобичківське лісомисливське господарство. І на мапі Google Maps чітко видно густоту лісу з вище зазначених кварталів. У 14-му кварталі теж рубок не було, тільки вибірково-санітарна рубка була. У 2014 році погоджена разом із Карпатським біосферним заповідником. І далі пішли 15, 16, 17, 18, 19, 20 квартали, як зазначено у інтернеті Google Maps, які дійсно вони примикають до території державного кордону Румунії, де рубки, суцільних рубок взагалі не проводиться, тільки рубки догляду. Були прохідні у 2015 році, дві рубки і одна вибіркова санітарна рубка у 18-му кварталі, виділі першому. Головний лісничий каже, це очевидно чергове розхитування ситуації щодо лісгоспу. Отже, на його думку, це чи не єдине державне підприємство в цьому районі, яке ще працює. Лісова галузь, тобто державні підприємства, одні з постійних, стабільних, які ще поки що на Закарпатті працюють, перераховують до державного бюджету різних видів податків, платежів. Десь залишилася одна галузь, яка ще десь працює, і тому на неї більше звертають увагу. До слова, Великобичківський держлісгосп входить до 50 найбільших платників податків Закарпатської області та забезпечує роботою сотні горян. 60,5 мільйонів гривень – саме таку суму центральна влада виділила службі автомобільних доріг в Закарпатській області, які підуть на ліквідацію ям на дорогах міжнародного та місцевого значення. Однак, як би не хотілося бачити якісне дорожнє покриття, брак фінансування не дозволить цього робити, кажуть самі дорожники. Заплановано в нас 137 мільйонів на цей рік. Із них 76 – це буде поточний середній ремонт. 46 у нас буде поточний дрібний ремонт і порядка десь 45 мільйонів у нас буде експлуатаційне утримання доріг. Вже сьогодні дорожники працюють над середнім поточним ремонтом, який включає в себе суцільний ремонт верхнього шару покриття на двох із трьох запланованих об'єктах, які впродовж літа планують завершити. Це на трасі біля міжнародного пункту пропуску Вилок-Дяково та на Верецькому перевалі, трасі міжнародного значення Київ-Чоп. У нас міжремонтні терміни вийшли вже по декілька разів по всій мережі доріг. І зараз ми йдемо по самих хворих місцях. Принцип такий, де саме хворе місце, де виникають найбільші проблеми, де може бути перекриття руху. Мова вже не йде про комфорт проїзду, а просто, щоб забезпечити нормальний безпечний проїзд. Через недостатнє фінансування охопити всі проблемні ділянки, яких дуже багато, служба автомобільних доріг просто не може. У відомстві кажуть навіть про кредитні борги перед підрядником, які сьогодні складають більше 1,5 мільйона гривень. Тому говорити про повне забезпечення дорожнього покриття в області наразі не можна.
Ну і в продовження теми доріг – матеріал для роздумів. Президент підписав закон, який посилює відповідальність за водіння в нетверезому стані. Сама процедура оформлення зупинки залишилась старою, а штраф збільшили в 3 рази. Тож перед тим, як собі дозволити зайвого, подумайте, чи воно того варте. Випив, а далі сів за руль – плати 600 неоподаткованих мінімумів. Міра відповідальності водіїв, що дозволили собі сісти за руль п'яними, зросла втричі. Її збільшили майже у 3 рази, раніше було 3400. Зараз 10-200. Якщо бути точним, то 600 неоподаткованих мінімумів. Ні, то не мій. Ну що, не розписуйся. Від підпису відмовився. А ось цей чоловік днями влаштував справжню погоню дорогами міста. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, автомеханік вирішив покататися на автівці свого клієнта, а як його помітили поліцейські, накивав п'ятами, а далі ДТП. Що так визивалося? Так, ганялися, втікав один. Поліції то висок. А як втікав, як це було? Як? Поліція за ним летіла, він туди ганяв, так що. Добре, що нікого не побив. І такі випадки не поодинокі. За статистикою закарпатських патрульних, майже кожні 7 годин вдається впіймати водія у нетверезому стані. За добу зведення орієнтовна кількість – 3-4 випадки керування автомобілями у стані алкогольного сп'яніння. Найбільше, звичайно, це вихідні та свята, коли люди відпочивають, їдуть з відпочинку. Ужгородці кажуть, нерідко самі були свідками п'яних за кермом. Кажуть, не розуміють, як людина може наважитися на порушення закону, ризикуючи власним та життям інших. Дуже гасають люди, особливо коли п'яні. Ну, нас дуже багато людей збиває машини. Тяжко, ну, страшно, страшно за дітей. Я малі вже 7 років, я не дозволяю переходити дорогу самі. Це велика біда, яка може принести людям велику біду і самому п'яниці, і тому, кому він зробить потім біду. Він може позбавити здоров'я простих людей, він може розбити своє авто, він пошкодить своєму здоров'ю і в кінцевому результаті програють усі. Нововведення у правилах дорожнього руху тішить. Сподіваються, що ризик бути впійманим таки змусить водіїв подумати. А от пан Володимир 30 років за кермом за цей час жодного разу і не думав керувати п'яним. Чоловік впевнений, мало штрафу розміром у 10 тисяч покарання для таких водіїв має бути суворішим. Забрати машину, покласти на штраф, площадку на пішком ходить. Та і все. Забрати права на три. Я 30 років шофером працював, але я собі не дозволяв випити за рулем. А тепер що ходять? Випив, а він одразу документи, я то ля-ля, і все, до побачення. За минулу добу загинуло 18, травмовано 65 людей. Це не зведення із зони проведення антитерористичної операції. Це щоденне повідомлення Управління безпеки дорожнього руху Міністерства внутрішніх справ. Майже кожні 2 години в Україні в автопригоді гине людина. На жаль, число ДТП через п'яних збільшується чи не щодня. Втрати у дорожньо-транспортних пригодах за рік втричі перевищують кількість загиблих в АТО. І, на жаль, переважна кількість цих ДТП спричинена саме водінням у нетверезому стані. Шановні водії, будь ласка, не сідайте п'яними за руль. Мудрості та терпіння на весь наступний тиждень бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Пишіть нам на адресу mstudio@mkuz.ua. Дзвоніть нам за номером телефону довіри 067-311-7277. Розказуйте про ті речі, про які мають знати всі. На цьому я прощаюся з вами, тримайтесь і нехай все буде добре.